Коротше кажучи, мій день. Я прокинувся, потягнувся, встав, поснідав, зробив водні процедури, вийшов з дому, я їду в коледж. Пересів на електричку, я вже на вокзалі, проходжусь трохи, і от вже я на місці. Зайшов в коледж, у нас практика спаяння, ось що я спаяв, потім поїхав додому. Пообідав, знову поїхав у молодіжний, там робив браслет, ось який він вийшов у готовому вигляді. Знову поїхав додому, повернувся додому, повечеряв. Зробив водні процедури, ліг спати.